Ассаляму алейкум, хайрлах шамлар, витаю! Вы смотрите информационную программу «Бугунь». В следующем получасе мы будем говорить на самые актуальные темы, касающиеся материковой Украины, оккупированного Крыма и не только. С вами Гульсим Халилова. Поехали! Росія заблокувала розведення сил, а Україна не піддалась на провокації країни-агресора. Рада готується ділити бюджет. Нардепи визначили дату ухвалення головного кошторису. Зеленському в Україні довіряють більше, ніж Путіну в Росії. Рекордний рейтинг президента. Я рада представить гостя нашей студии. Сергей Таран, глава правления Центра социологических и политических исследований «Социовымер». Приветствую. Витаю вас. Начнем мы с вами нашу беседу с такого информационного сообщения. Министр внутренних дел Украины Арсен Аваков опубликовал видео с допроса задержанного Алексея Белько, который рассказывает, что побудило его угрожать подорвать мост метро. Давайте послушаем. Единственная цель моей акции была, единственная цель этой акции была, чтобы закончилось вот это, то, что происходит в моей жизни сейчас. Я, старший сержант сил специальных операций, уволен по статье. 6 лет я отслужил бездоганно. Из них половину я служил в боевой части 8-й полк спецназа. И некоторое время в 99-м батальоне непонятно операций. Как вы думаете, это действительно был такой акт отчаяния минера, или же действительно в этом есть какие-то политические мотивы? Вчора весь вечір шукали в цьому політику, не знайшли. Я думаю, що і зараз не знайдуть. Очевидно, що це якась особиста драма, тому щось політичного тут немає. А очевидно, що треба людині надати допомогу і, звичайно, провести слідство. Але будемо поки стриманными, пока следствие не завершится. Ну и вот знаете, что хотела спросить, вот после вот этого события и угроз взорвать мост метро, действительно очень много было спекуляций на различные темы в том числе, и даже вот некоторые начали говорить, что эта акция, возможно, кому-то была выгодна для того, чтобы дискредитировать дискредитировать для украинцев вот атошников, участников ООС, да, и сказать, что вот что происходит на Востоке, что выгодно, допустим, Российской Федерации. Да, вот как вы думаете, имеет ли право на существование такая версія? У нас завжди, якщо щось відбувається, завжди шукають якесь подвійне дно. Ні, чому російський слід? Шукають подвійне дно, розказують, що будь-яка новина, вона не просто так, за цим щось інше стоїть. Річ у тім, що у нас традиційно дуже мало довіряють в суспільстві. Як одне одному, так і засобам масової інформації. Ну, у нас йде війна, може бути, поэтому? Ну, знаєте, це дуже довга історія. От така недовіра тотальна одне до одного була ще до війни. І тоді ще у нас, як з'являлася якась новина, завжди було так, це предметом спекуляції, що, мовляв, за цим ще щось стоїть, це насправді не так, а от хтось там намагається щось сказати чи від чогось відволікти. Ця історія у нас ще була до війни, вона просто показує, наскільки у нас низький рівень суспільства до інформації, яка з'являється, і наскільки у нас, відповідно, якщо низький рівень до джерел інформації, напевно, що суспільство дуже вразливо до будь-яких міфів і до будь-яких інформаційних атак. І я в цьому тут основну причину бачу політично. Тому я не думаю, що хтось щось хотів сказати тим, що людина, яка у відчаї вирішила вот таким чином заявити про свои проблемы. Вот что касается информационных атак, ведь так и было, в принципе, во всех неподтвержденных и неофициальных телеграм-каналах, СМИ, РФ, это все формулировалось как вот этот человек вышел взорвать мост, потому что вот якобы он против капитуляции Украины против России, он против формулы Штайнмайера, и вот таким образом он взял украинский флаг и вышел, чтобы проявить свою украинскую гражданскую позицию. Как вы думаете, почему вот эта вся история мутилась и мутировалась в средствах массовой информации РФ? Якби не була ця історія, придумала б іншу, але для Росії критично важливо показати, що Україна основний винуватець зриву Мінських домовленостей, що саме Україна несе відповідальність за війну. І тому будь-який привід, навіть
неіснуючі приводи Росія завжди використовує для того, щоб дискредитувати Україну. И действительно, у Украины нет претензий по сути формулы Штайнмайера, но не согласны с порядком указанных шагов. Об этом рассказала пресс-секретарь представителя Украины в трехсторонней контактной группе Дарко Оліфера. Давайте ее послушаем. Представник України в тристоронній контактній групі зазначив, що українська сторона не має принципових заперечень по суті так званої формули Штайнмайера щодо місцевих виборів. Однак реалізація цієї формули можлива лише за умови виконання наступних пунктів: повне припинення вогню, забезпечення ефективного моніторингу спеціальної моніторингової місії ОБСЄ на всій території України, виведення з території України збройних формувань іноземних військ і військової техніки, розведення сил та засобів вздовж всієї лінії зіткнення, забезпечення роботи Центральної виборчої комісії України, українських політичних партій, ЗМІ та іноземних спостерігачів, встановлення контролю за непідконтрольною Україні ділянкою українсько-російського кордону. Ну и, конечно же, уже пресс-секретарь Путина Дмитрий Песков отреагировал на неподписание формулы Штайнмайера. Раніше всі погодилися з формулою Штайнмайера, і будь-яких умов при цьому паралельно не висувалося. Зараз українська сторона змінила свою позицію. Це не вкладається в рамки домовленостей, які раніше були і підтверджувалися. Правильно ли я понимаю, что теперь, возможно, встречи в нормандском формате не будет, по крайней мере, в ближайшее время? Може і буде, але тут дуже важливо з'ясувати справді позицію української сторони. Тому що, коли ми говоримо про формулу Штайнмайера, от я вам процитую кількох людей, які безпосередньо впливають на зовнішню політику України. Перший – це президент Зеленський, який сказав, що формула Штайнмайера буде обговорюватись на нормандській зустрічі. Другий – це міністр Пристайко, який сказав, що ця формула вже погоджена, як основна формула, яка буде використана для миру на сході України. І третя людина – це голова фракції правлячої партії Арахамі, який заявив, що Пристайко сам придумав собі цю формулу, і насправді це його особиста фантазія. Так що це От ми маємо три людини, причому представники владної еліти, які говорять абсолютно різні меседжі. Вони не комуніцірують між собою? Мені здається, що немає чіткої позиції, навіть те, що говорила пані Оліфер, тут теж є дуже багато суперечностей. Річ в тім, що ми не погоджувалися на ситуацію, коли спочатку ми говоримо про політичне врегулювання, а потім контроль над кордоном. Спочатку має бути контроль над кордоном, а потім будь-які інші політичні процеси. І може потім вибори, але потім. Чому? Тому що якщо ми говоримо лише про розведення військ, то це що означає? Це означає, що Україна відведе свої війська в тил, а російська армія залишить свої війська на території України. Логічно ставити би питання не про зону розмежування, а про україно-російський кордон. Хай спочатку Росія забере свої війська, ми встановимо кордон і гарантуватимемо, що ці війська вийшли, а потім можна говорити про забезпечення безпеки на звільненій території. А то як виходить? Ми зараз відводимо війська, і відведення військ подається як частина мирного плану, який дає можливість запрацювати законом України на всій території. Но это же должно быть взаимное отведение войск. Почекайте, яке Отведет ли Украина свои войска, когда враг с той стороны откажется их отводить? А чому Україна має відводити війська? Від чого? Тут взагалі питання в чому стоїть? Якщо ми говоримо, що сама ідея відведення військ, вона в принципі не адекватна. Якщо ми говоримо, що ні, вона адекватна в тому разі, якщо ми говоримо не про відведення російських військ, а про те, щоб ці російські війська вийшли за територію України, а не на 20 кілометрів, не на 30. Бо, повторюсь, тоді виходить так, що Україна залишається в тилу, відводить свої війська, а Росія залишається на українській території, просто перемістилася на 20 кілометрів у бік. І при цьому всьому, оце, що я щойно сказав, сприймається як передумова для того, щоб пройшли вибори, причому за українськими законами. Ну, вдумайтесь, тобто виходить так, щоб забезпечити виконання українських законів, треба, щоб українська армія пішла геть? Так виходить? Так, не Просто может... я пытаюсь представить, как вообще эти выборы могут пройти на этой территории. Абсолютно. Как туда приедут правоохранители, охрана, политические партии. Как это все должно происходить? Ну, то есть это вообще нереально. Причому, наголошую, всі політичні сили, в тому числі, які є в опозиції до такого мирного плану.
Плюс додайте, що туди мають працювати журналісти, причому абсолютно вільно. А ще додайте, що російська сторона висуває амністію як передумову виконання мирного плану. А скажіть- Що означає на практиці, що завтра ті люди, які бігають там в камуфляжах і з автоматами, знімуть камуфляжі, одягнуть депутатські значки і поїдуть в Київ представляти цю територію. Верховную Раду, а там 26 мест, если я не ошибаюсь, свободных, Навіть як да? безперечно, тому насправді, от те, що ми говоримо на формулі Штайнмаєра, це дуже така небезпечна історія. І мені видається, що зараз немає цілісної позиції української влади, і важливо, щоб вона була. Тому що якщо її немає, ми починаємо домислювати якісь інші речі. А как вы думаете, вот это раскручивание формулы Штайнмайера, Донбасс, Минск, Нормандск, нормандский формат, вот не кажется ли вам, что на фоне вот этого вот всего Крым отходит на задние планы, причем это делается со стороны РФ специально? Безперечно, Росія весь час намагається підкреслити, що Крим ми вирішимо потім. Давайте ми покажемо прогрес на Донбасі, ви знімете з нас санкції, а потім поговоримо про Крим. Потім це означає ніколи. Саме тому Україна повинна на кожному міжнародному майданчику говорити, що ми, звичайно, говоримо про мир на Донбасі, але миру немає до тих пір, поки Росія присутня на всій території України, в тому числі в Криму. Так или иначе, в трехсторонней контактной группе мы уже видели, что украинская делегация отказалась подписывать так называемую формулу Штайнмайера, после чего в России договорились, что Украина сорвала договоренности. Так теперь формула Штайнмайера, возможно, еще будет подниматься или же нет? Вона буде підніматися. Знаєте, от у нас зараз багато відбувається перемовин в контексті мінських зустрічей. Знаєте, я так скажу, що жодну війну у світі ніколи не зупиняли папери і мирні договори. Війна зупинялася тоді, коли одна армія перемагає, або якась економіка виснажується. От тоді завершувалась війна. Тому на будь-який мирний процес і на будь-які папірці, в тому числі на мінський процес, ми повинні дивитися лише крізь призму одного. Чи дає це все, що відбувається, Україні більше сили, чи послаблює нашого ворога? І ми бачимо, що в процесі мінського домовленостей ми в результаті що маємо? Ми маємо те, що Захід весь час продовжував санкції проти Росії. Тобто Росія економічно потерпала і доволі істотно. А ми в результаті отримували допомогу, в тому числі військову. А почему вы говорите в прошлом времени? Тому що зараз Санкції ж починають продовжуються. говорити про те, щоб переосмислити мінський процес і запропонувати щось новеньке. От в тому числі санкції формула від не Штайнмаєра. міняються. Ну так я вам скажу, що якщо формула Штайнмаєра за російським сценарієм запрацює, а у нас є деякі люди, в тому числі, які причетні до влади, які говорять, що формула Штайнмаєра – це наслідок мінських домовленостей. Ніякий це не наслідок. Але якщо вони будуть реалізовувати таку формулу Штайнмаєра і говорити, що це альтернатива мінським домовленостей, то це означатиме, що Захід скаже, ну все, мирний процес запрацював. Росія показала прогрес. Давайте знімати санкції з Росії. А от те, що у вас, це вже внутрішнє питання, тому що у вас же там відбулись місцеві вибори, все, розбирайтеся з ними. Тому нам треба бути дуже обережними і не втягуватись в ту історію, яка дасть можливості говорити Росії, що Україно-російська війна завершилась. Бо в цей час, під час так званого завершення, в результаті може виявитись, що так звані нові депутати, нові представники влади будуть тими самими терористами, але просто вже легітимізованими як ОБСЄ, так і міжнародною спільнотою. Ну и давайте перейдем тогда к Верховной Раде и Кабинету министров Украины, потому что парламент опубликовал график утверждения государственного бюджета. Вот давайте посмотрим. Представлення бюджету на 2020 рік на засіданні Ради планується 20 вересня. До 1 жовтня максимум нардепи вноситимуть пропозиції до головного кошторису. Не пізніше 15 жовтня бюджетний комітет має розглянути депутатські пропозиції. На 18 жовтня заплановано розгляд бюджету 2020 у першому читанні. До 4 або до 5 листопада уряд врахує побажання нардепів, розробить оновлену версію кошторису та знов подасть його до Ради. 15 листопада має відбутися розгляд державного бюджету в другому читанні. Потім над документом знов працюватиме бюджетний комітет. Не пізніше 1 грудня розгляд та ухвалення державного бюджету України на 2020 рік у третьому читанні та в цілому. Как вы думаете, с какой скоростью Верховная Рада Украины примет проект бюджета на 2020 год, учитывая, что сейчас быстро все происходит? Звичайно, дуже швидко. У нас завжди до
останнього скликання, яке якраз було перед цим, завжди бюджет ухвалювався поза парламентом. Пам'ятаєте, тоді на Банковій в Януковича давали відмашку і ухвалювали бюджет. Після 2014 року у нас знову в парламенті почав обговорюватись бюджет. І у нас знову-таки парламентом став тим центром, де реально депутати могли впливати на бюджетні рішення. Міркування при цьому були різні. Хтось хотів посилити можливості для країни, а хтось хотів використати свій депутатський мандат для лобізму тих чи інших схем, чи того чи іншого проєкту. А хтось з мажоритарників хотів якісь кошти на власний округ. І тому кожного разу, коли обговорювали бюджет, то це завжди були дискусії в парламенті. Якщо ви пам'ятаєте, що іноді навіть було так, що вже під Новий рік вже Україна починала святкувати, а депутати ще обговорюють, яким чином вони будуть голосувати за бюджет. Було і після Нового року. І я скажу вам, що це добре, тому що це означає те, що у нас бюджет ухвалюється прозоро, зрозуміло, що принаймні суспільство хоч трохи розуміє, що буде в тому бюджеті. Я думаю, що зараз ми знову повертаємося до парламенту до 2014 року. І знову голосування будуть достатньо швидкими, і я не думаю, що ми побачимо якусь змістовну дискусію, коли ми маємо одну монобільшість, яка, крім всього іншого, дуже швидко ухвалює рішення, особливо незважаючи на те, що опозиція думає, чи якісь депутати, які не входять у більшість. А давайте, собственно, и послушаем, что говорят депутаты из разных фракций в Верховной Раде Украины. Я предлагаю сначала послушать Никиту Потараева, «Слуга народа» фракция, и потом послушаем представителя фракции «Батьківщина». Не було у уряду часу відпрацювати власне свій на 100% бюджет, тому що коли призначили уряд, скільки часу пройшло. Але я з тих документів, що я бачив, звичайно, і наші міністри попрацювали вже дуже добре за той час, який у них був, але і в принципі наробок був непоганий, уряду Гройсмана залишений. Так що я думаю, що ми зайдемо в новий бюджетний рік з збалансованим документом, який дозволить нам нормально існувати як країні, забезпечувати всі потреби, які у країни і у суспільства є. Ми очікували, що так само, як буде політичний прорив або прорив по реформі парламенту, такий самий буде і бюджетний прорив. Але те, що ми побачили, це консервування всього, що було. Тому у нас є дуже багато закритих питань, які ми не вважаємо. Це питання, які треба обговорювати в вузькому колі фахівців. Ну вот действительно, и в нашей студии эксперты и народные депутаты говорят, что проект бюджета, он был еще разработан предыдущими представителями власти. Так как вы думаете, что же поменяется? Я хочу наголосити, що він був, звичайно, розроблений, може, і представниками попередньої влади, але ж відповідальність на нього візьме нова влада. Тому, насправді, хто там що розробляв до того, насправді не має значення. Важливо те, що вони пропонують. Наскільки воно буде реально к исполнению тоді? Дивіться, там якраз може бути все реально. Тому що це під час того, коли депутати голосували за уряд, були озвучені фантастичні цифри економічного зростання. Називали то 7%, то навіть 40% економічного зростання за пару років. Той бюджет, якщо ми зараз його подивимося, передбачає лише зростання 3,5% ВВП. До речі, за підсумками цього року, швидше за все, у нас буде зростання 3% ВВП. Тобто передбачається, що у нас буде зростання аж на 0,5%. Це ніяке не економічне диво, але, напевно, що це той реалістичний план, який собі ставить уряд. Тобто замість замість величезних проривів економічних маємо всього 0,5% зростання. Це дуже мало що означає. Там не закладені якісь високі кошти на армію. Вони трошки підвищені, але треба розібратися, що з того йде на поліцію, що з того йде на, власне, на Збройні сили. Я не побачив там ніяких таких проривів в соціальній сфері. Але саме важливо, щоб ми в бюджеті побачили якісь механізми, які давали б можливості економіки зростати. От я не побачив якихось там економічних проривів, які б давали можливості сказати, от дивіться, от уряд робить ставку, наприклад, там, не знаю, на IT-галузь, на аграрний сектор, на якісь точки зросту, які би давали можливості зростати в українській економіці. Можливо, це виявиться під час обговорення. Я би дуже хотів, до речі, щоб саме такі речі обговорювалися. Ніхто не стільки кому грошей дали, а які механізми в бюджет закладені, щоб у нас було економічне зростання. І тоді, напевно, ми побачимо більше. Але точно ми можемо сказати, принаймні зараз, що ніяких таких суперочікувань від цього бюджету, які свого часу люди покладали на нову владу,
не можна буде виконати. Там немає зарплати для вчителів 4 тисячі євро, там немає зростання соціальних благ, зниження тарифів. Цього всього бюджет не передбачає. Тим більше, що я от останнє скажу, саме зараз в Україні працює місія Міжнародного валютного фонду. І для Міжнародного валютного фонду критично важливо подивитись, наскільки реалістичний бюджет. Також важливо подивитись, щоб не було надвисоких витрат, в тому числі в соціальній сфері. Тому, очевидно, уряд зробив такий бюджет, який, напевно, задовольнить Міжнародний валютний фонд і який буде реалістичний. Ну а тем временем президент Владимир Зеленский рассказал, кто может покупать и продавать землю. Давайте его послушаем. Купувати чи продавати землю зможуть тільки українські громадяни та українські компанії. Страшилки про китайців, про арабів чи про інопланетянів, які вивезуть нашу землю вагонами, це маячня. Ну и премьер-министр Украины Алексей Гончарук рассказал, когда откроется рынок земли. Слушаем. Ми відкриваємо ринок землі не одразу, тому що до цього потрібно підготуватися. Відверто скажу, що ми думали зробити це з 1 липня наступного року. Проте потім проконсультувалися з людьми, які реально обробляють землю, і вони сказали, що це не дуже добра ідея робити це влітку. Тому зараз та модель, яку ми пропонуємо, передбачає відкриття ринку з 1 жовтня наступного року. Как вы думаете, каким последствиям может принести снятие моратория на землю? До самих різних. Річ у тім, що все буде залежати від того, яка модель приватизації землі Ну, і ринку землі инопланетянам буде нам точно не запроваджена. будут продавать. Може бути по-різному. Свого часу, в 90-х роках, після падіння радянської системи, по всіх країнах колишнього соціалізму була проведена приватизація. Але в кожній з країн ця приватизація була проведена по-своєму. І результати це мало різні. Хоча ми знаємо, що приватизація – одне слово, але, наприклад, приватизація в Чехії і в Польщі була проведена дуже успішно. А приватизація в Україні була проведена так, що одна з причин так званих 90-х років, і ми знаємо, що це означає, була саме в тому, що у нас проводилась дика приватизація, неконтрольна. Тому все залежить від того, яким чином у нас ринок землі запрацює. Тут дуже важливі деталі. І тут є дві групи деталей. Перша – це такі технічно-тактичні деталі. Ну, наприклад, хто може отримати землю, яким чином вона буде продаватися, який розмір цієї землі, яку можна буде купити чи продати, хто контролюватиме, щоб ця земля використовувалася за призначенням, а не, наприклад, на цій землі сільськогосподарського призначення і хтось не почав будувати будинок. Яким чином це буде здійснювати, щоб був належний екологічний контроль. Це одна група деталей, яка дуже важлива і які ми поки не знаємо. А є ще група інших деталей, стратегічні. Я, наприклад, вважаю, що для уряду важливо не просто вивести землю на ринок, а показати, що це зробить Україну конкурентнішою в економічному поділі в економіці світу. І дуже важливо також показати, для яких країн будуть створені більші умови для інвестицій. Ну, я би, чесно кажучи, хотів, щоб це були, наприклад, країни Європейського Союзу і Сполучених Штатів. І, напевно, треба над цим працювати, бо ці країни для нас стратегічно важливі. І не менше би хотів, щоб це, наприклад, були китайці, не тому, що вони погані, а тому, що, як показує стан екології в цій країні, вони не зовсім вміють гарно працювати на землі. Тому, поки ми не будемо знати всі ці деталі, ніяких наслідків ми прогнозувати не можемо. Єдине, що нам потрібно, це вимагати від уряду цих деталей і аналізувати наслідки, тому що без цього ми не можемо знати, це добре чи погано. Социологическая служба Центра Разумкова провела опрос и узнала, сколько же украинцев доверяют президенту Украины. Давайте посмотрим, сколько. Згідно дослідженню соціологічної служби Центру Разумкова, президенту довіряє майже 79,5% респондентів, не довіряє 13,5%. Трошки більше, ніж 7% опитуваних не змогли відповісти. А историк Нил Фергюсон считает, что такой высокий рейтинг доверия президент не оправдает.
Коли очікування суспільства є настільки високими, дуже складно їх виконати. Кожен лідер, якого обирають, як, наприклад, Зеленського, який був останньою людиною у політиці, який має мандат на радикальні зміни системи, опиниться під значним тиском приблизно через рік. Тому що будь-який лідер просто не зможе забезпечити високий рівень економічного зростання, на який сподіваються люди. Тому Зеленському буде дуже складно виправдати очікування, і я думаю, що він не зможе це зробити. А вы как думаете, сколько времени нужно для украинцев в том числе для того, чтобы они не увидели оправдание своих желаний от президента? Да? Когда может упасть рейтинг? Год, может быть, как говорит Фергюсон? Достатньо подивитися на історію української політики, і ми побачимо, що кожного разу будь-який новий президент одразу після обрання отримав дуже високу підтримку суспільства. Но это беспрецедентный случай. Такой поддержки еще не было ни у одного Питання не в президента. цифрах, питання в тенденціях. В соціології не має значення цифра. В соціології має значення графік, тенденції. І тенденції є такі, що одразу після обрання Кучми, Ющенка, Януковича, Порошенка, завжди після обрання надзвичайно висока довіра, величезні очікування, а потім впродовж року почалося падіння рейтингу. І так завжди було. Річ у тім, от цим ми відрізняємося, до речі, від Росії. Хтось там порівнює, що, мовляв, у Зеленського такий самий рейтинг, як у Путіна. Не такой, самый больше. Це не має Среди значення. граждан, да. Має значення що? Що в Росії у Путіна високостабільний рейтинг. У нього просто нема конкурентів, там взагалі нема політичної конкуренції. Це, знаєте, як в Радянському Союзі був один сорт ковбаси. Інших не було. Не було ринку. Був один. І тому не мало значення, що люди там думали. Просто була пропозиція один. Так само і в Росії нинішній є один Путін. Представників опозиції не видно ні на каналах, ні в політичному житті країни. І тому за нього завжди готові голосувати там то 70%, то 80%, 60%, немає значення. Ну, найбільша кількість голосів, інших там не видно. А в Україні є конкуренція, є політична конкуренція. І тому, якщо ви подивитесь на графік довіри до тих чи інших політиків в Україні, то ви побачите там не стабільну лінію, а це синусоїда. Вона А кто стрибає. может составить сильную конкуренцию Зеленскому? Хто завгодно. Ніхто не міг сказати, що конкуренцію колишній владі буде складати Зеленський. Ніхто не міг прогнозувати, що за часів Януковича, що наступним президентом буде Порошенко. Тому от тим, хто і Україна і відрізняється від Росії, що у нас є можливості для всіх. Так само у нас зараз фактично є дуже серйозні соціальні ліфти. У нас іноді, знаєте, скаржаться на міжнародних зустрічах, що, мовляв, от в Україні треба відкривати соціальні ліфти, щоб люди знизу підтягнулися і брали участь в політиці. Та у нас не соціальні ліфти, у нас соціальні ракети, тому що у нас фактично кожен, хто сьогодні там займається там тамадою на весіллі, чи просто чи на фронті захищає батьківщину, чи просто є журналістом. У нас для кожного є шанс, і завтра ця людина може бути депутатами. У нас такого подяку Україні, повірте мені, такого немає ні в Сполучених Штатах, ні в Європі. Там якраз все замкнутіше. Тому і конкурентами нової влади можуть бути дуже багато політиків. Просто не факт, що ми всіх їх знаємо. Хоча мені здається, що очевидно, що першим конкурентом буде та влада, яка вже була, очевидно, але це не обов'язково, можуть з'явитися якісь нові. Спасибо. Сергей Таран, глава правления Центра социологических и политологических исследований «Социовымер». Дякую. А мы вынуждены завершать информационный блок на телеканале АТР. Далее смотрите Prime Ference. У него в гостях эксклюзивный экс-представитель Украины в трехсторонней контактной группе Роман Бессмертный. И подписывайтесь на наш YouTube-канал. Там мы выкладываем самые интересные фрагменты из наших эфиров. Курушкенде достар. Сьогодні у Prime Ference.